Зазвичай між бажанням мати власне житло та заселенням на омріяні квадратні метри стоїть чимало проблем та годин стресу. А ще, як я скажу, що купівля повністю готових для проживання апартаментів може бути не складнішою за прогулянку у парку. Резідіо – вирішення усіх твоїх проблем. Резідіо – нове слово на ринку нерухомості. Здається, ця компанія створена для того, аби максимально спростити тобі придбання житла. Досконалий підбір місця майбутніх апартаментів з точки зору інфраструктури, неперевершеного виду з вікна, надійності забудовника та ретельно продуманого інтер'єру – ось на що в Резідіо звертають увагу у першу чергу. Ми робимо перепланіровку завжди, тому що кожен об'єкт – це все одно як поле для творчості. І хочеться з кожним новим проєктом реалізувати якісь нові ідеї. І стіни тут определенно лишні. В Резідіо дещо змінили розуміння поняття «готові апартаменти під ключ». Тут це буквально означає, що у квартирі є абсолютно все – від необхідної побутової техніки до зубної щітки, колір якої буде кльово поєднуватись із стінами у розкішній ванній кімнаті. В наших інтер'єрах є багато всього для комфортного пребывания. Мы очень беспокоимся на каждом этапе создавать такие условия, чтобы это было комфортно и для встречи гостей, и для романтического вечера, и для шумных вечеринок, и спокойного отдыха с видом на город. У нас очень большую часть времени занимает дизайн проекта. Мы на первом этапе тратим очень много времени. Очень часто меняем, пробуем, тестим, для того, чтобы сделать это идеально. Дизайн проєктів, які пропонує своїм клієнтам компанія Резідіо, заслуговує окремої уваги. У компанії є власний почерк, але схожих один на одного інтер'єрів тут не знайдеш. Скоріше, продуманість, актуальність та інноваційність роблять проєкти від Резідіо впізнаваними. Наші інтер'єри дійсно виділяються із всього, що є на ринку, тому що вони смілі, тому що вони дуже сучасні, тому що завжди не схожі друг на друга і не схожі на те, що відбувається і пропонується на ринку. Очень беспокоимся о функциональности и красоте. Мы очень беспокоимся об удобстве и комфорте. И это вот такие детали, которые в совокупности составляют вот этот вот образ, отличительный образ наших интерьеров от всего остального. Щоб дослідити унікальність роботи компанії Резідіо, я вирішила завітати в один з їх об'єктів – пентхаус на Печерську. Інтер'єр дійсно казався дуже смілим. І ми собі представляли такого молодого, дерзкого, успішного чоловіка, який вполне мог оцінити всі фішки цього інтер'єра. Тут на второму этажі і відкрита ванна, і великі вікна. Це ті рішення, які рідко зустрічеш в квартирах, тому що, як правило, очень много функциональных вопросов всегда возникает. Но нам кажется, что вот эта вот смелость, которую мы себе очень долго воспитывает, она именно дает нам возможность реализовывать такие идеи, которые людям нравятся, которые определенно они сами себе не могут придумать. За дизайн у проєктах Резідіо відповідає архітекторка Яна Осіпенко – Собо Студіо. Яна постійно слідкує за трендами та дбає про те, аби твій майбутній інтер'єр був універсальним, при цьому не втрачаючи особистий характер. Якщо говорити про концепцію цього проєкту, він вийшовся з фешн-нотками. Тут свіжі, світлі відтінки. Стилістично він м'який, цей інтер'єр. Планіровочно вийшло практично повністю. Перетекающее пространство. Здесь не отделены дверьми гостиная, спальня. Это все полностью одно пространство, но мы его зонально разделяем. Гостиная, зона дневного пребывания. Дальше поднимаемся по лестнице, проходим через зону гардероба, попадаем в зону спальни и далее оттуда открытая ванная. Ну, кто б з нас не хотів жити у такому пентхаусі? Здається, він лише своїм виглядом кидає виклик буденності та сірості повсякдення. Ну, хто ще, як на Резідіо, запропонує відкриту терасу у центрі міста із джакузі? Додати сюди оптимальний для житла метраж, стелю висотою майже 3,5 метри та стильний інтер'єр. І можна чітко сказати, кращих апартаментів варто ще пошукати. Це і справді той випадок, коли у межах одного простору можна працювати, релаксувати із другою половинкою або влаштовувати гучні вечірки з шикарним видом на Київ. Візуально легкі елементи, дизайнерські виважені та продумані приміщення, прогресивна колористика, зручна зона кухні без зайвих перевантажень та джакузі на терасі. Все працює на ідею і робить цей пентхаус комфортним для життя. Сюди хочеться повертатися, тут хочеться жити.
конструктивно хотела сделать мебельные элементы легкими. Мы отрываем объем шкафа, объем подиума подсветками. Также здесь подвесная кухня, легкая лестница. Здесь хотелось все элементы сделать тонкими и графичными. Крім того, такий підхід до дизайну дозволяє інтер'єру залишатися актуальним та інвестиційно привабливим тривалий час. І через 5 років цей пентхаус буде все таким же сучасним. Резідіо – на крок попереду. Ще більше захопливих інтер'єрів та готових проєктів дивись в інстаграмі Резідіо.